День пам'яті та примирення у селищі Маяки віддали шану загиблим під час Другої світової війни, після чого біля братської могили відбулася церемонія перепоховання останків невідомих воїнів, які віддали своє життя в боях поблизу Слов'янська у 41-43 роках. Олена Білевіч – це дівчина, яка у 17-річному віці змогла організувати підпільну організацію і врятувати життя багатьох школярів. Бо як я дивився на свою групу, хто має вийти проти мене, то я точно знаю, що вже займу друге чи перше місце, ну ніяка ж не третє. У селищі Маяки віддали шану загиблим під час Другої світової війни, після чого біля братської могили відбулася церемонія перепоховання останків невідомих воїнів, які віддали своє життя в боях поблизу Слов'янська у 41-43 роках. Тут лежить багато національностей. І українці, і татари, і казахи, і грузини, і армяне, і русські. Тому хотілося б відмітити, що в цей день, в день примирення, ми повинні розуміти, чого стоїть життя людини. Ровним счетом – нічого. Якщо йде війна, ми повинні розуміти, що зберегти життя – це найголовніше. Зберегти життя і свободу України. Вони положили життя за нас. Мені дуже жалко, що вони померли. Але все-таки, що це було не зря. На території Маяківської сільської ради це вже п'ятий захід перепоховання, який здійснили активісти пошукового загону «Плацдарм». 107 тіл були знайдені у лісах та полях Слов'янського району. Імена воїнів не вдалося встановити через так званих «чорних археологів». Вшанувати пам'ять полеглих прийшли мешканці села, волонтери, військові, бійці Нацгвардії та адміністрація району, міста та області. 8-9 мільйонів українців із 26 мільйонів загиблих в Другій світовій війні і сторони бувшої країни Совєтського Союзу – це українці. Кожен третій загиблий – це враховуючи і воїнів, і мирних людей, цивільних людей. Безумовно, не пам'ятати цей день Україна не може. Війна не закінчиться до тих пір, поки не буде похований останній солдат. І сьогодні, в це свято, ми з вами станемо на крок ближче до закінчення тієї війни. Особливі слова вдячності хочеться сказати хлопцям з пошукового загону «Плацдарм», які шанують нашу історію. Так, це наша історія. Люди, які не пам'ятають своєї історії, не мають майбутнього. Тому вічна слава героям. Капелан військової частини 30-35 провів молебен за загиблими, після чого під залпи військового салюту відбулося поховання. Полеглих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до братської могили. Вони відстояли, колись перемогли фашизм. Саме головне. Хотілося б, щоб це ніколи більше не повторилося. Також працівники музею влаштували символічну виставку військової зброї часів Другої світової війни та тих речей, які були знайдені пошуковцями у різні роки разом з тілами солдат. От совєтські образці оружия, німецькі образці оружия, тобто пістолети, пулемети, звичайні пулемети, підвинтовочний патрон, каски Першої світової війни, каски Другої світової війни. Тобто це все знайдено в ході пошуку. За словами волонтерів, пошуковців, починаючи з 2012 року, вдалося знайти понад 3 тисячі останків радянських бійців та близько тисячі тіл німецьких солдат. На 75-ту річницю з дня страшної смерті у руках нацистів чернігівської школярки дев'ятикласниці Олени Білевич сьогодні зібралися у колишній 10-й школі, яку закінчувала дівчинка, а нині 11-му колегіумі різні покоління людей. Зв'язкова партизанського загону Антоніна Луценко теж з квітами. Скаржиться на пам'ять, але про Олену Білевич не забула. Її дуже катували і живою закопали. Це я добре знаю. Однолітки-підпільниці, учні 11-го колегіуму знають її історію життя і сьогодні пропускають події через себе. Олена Білевіч – це дівчина, яка у 17-річному віці змогла організувати підпільну організацію і врятувати життя багатьох школярів. І вона була дуже смілива і хоробра. Цей вчинок був дуже мужнім. Якщо б я була на її місці, я б цього не зробила.
Через десятиліття в 11-му колегіумі об'єдналися долі двох героїв – 19-річної Олени Білевич та 26-річного Володимира Близнюка. Олена закатована нацистами на території Білорусі у Другу світову, а Володимир віддав життя за нашу країну під час неоголошеної війни на Сході. Їх імена описані в історії України і Чернігова. Урочисті заходи в пам'ять про їх подвиг розпочинаються хвилиною мовчання. Квіти до пам'ятних знаків героям кладуть очільники міста та області, почесні гості та пересічні чернігівці. На День пам'яті та перемирення до Чернігова приїхали надзвичайний та повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Ігор Сокол, обербургомістр німецького міста Мемінген Манфред Шильдер, заступник голови Гомельського міськвиконкому Сергій Андреєв. Виступи офіційних осіб лаконічні, але дуже змістовні. Війна – найстрашніше лихо, найбільший злочин проти людства і людяності. Друга світова війна забрала мільйони людських життів. Сьогодні тут ми говоримо про долю лише однієї героїчної дівчини, яка не побоялась вступити в боротьбу з сильним, озброєним і жорстоким ворогом. Білорусь і Україна особливо сильно пострадали. За роки війни в Білорусі погиб кожен третій її житель із більше 9 мільйонів на початок війни. В Україні кожен п'ятий з 40 мільйонів. Я закликаю вас, молоде покоління, живіть в мирі і злагоді. Ніяка нація, яка намагається розвиватися за допомогою зброї, вона не має майбутнього. Я закликаю до того, щоб держави створювалися тільки за рахунок наполегливої праці і дружби. Після завершення урочистої частини учасники мітингу пам'яті поклали квіти до меморіальних плит Олені Білевич та Володимиру Близнюку, які встановлені на вході до 11-го колегіуму. Цього року Україна відзначає 75-річчя з Дня визволення. Сергею Івановичу Бондаренко 96 лет, а в 41-м ему исполнилось 18, и юношу призвали на фронт. Ветеран Второй мировой, участник Сталинградской битвы, офицер-минометчик, повествуя о своих военных годах, переживает так, будто все события того времени вновь отчетливо встают перед глазами. Немецкие самолеты летали целый день, пикирующие бомбардировщики, как журавли углом вперед летят. А потім виходять на цель і строго вертикально бомбять. Сирени на них поставлені, гудуть, воють, от, і бросають бомби. Коротше, нас вони не трогали. Танки були замаскировані в оврагах. Там. І вони бомбили танки. А ми... Готовились наступлення. Ми пішли наступлення, міни бросали по німцям. Военное лихолетие было долгим. Это и скорбь по погибшим товарищам, и фронтовые мытарства, и бои без сна и отдыха, и ранения в голову. А сам День Победы Сергей Иванович встретил в Берлине. Приехав на пополнение, юный минометчик еще не знал, что до конца войны осталась лишь неделя. Радости мы по городу гуляли и шли. До Рейхстага подходили. А День Победы я вже приїхав на пополнення в Берлін. Да. 2 мая. Берлін вже наші взяли. Вот. На вулицях рвались снаряди, фауст-патрони. І що стрільба була. Это я все видел. С Валенькой, как ласково называет свою супругу Сергей Иванович, их свел случай. Прибыв в Одессу в 1949 году, молодой военнослужащий сел в трамвай. Здесь и началась история любви длиною в жизнь. Еду в трамвае. Очень в трамвае много народа. И вдруг за спиной говорит, девушка, здравствуйте. А я еду с техником, у меня портфель. Еду и думаю, полно народа. Кто со мной здоровается? Смотрю, стоит парень такой, ну, и мне 18 еще не было, а ему 26. Стоит парень, я так посмотрела на него в гражданском,
А я говорила, за моряка и за военного никогда замуж не выйду. Но молодой Сергей решил, что эта девушка непременно отдаст ему сердце и вскоре добился своего. Валентина Ильинична почти уже 70 лет, его настоящая боевая подруга. По долгу службы мужа супруги вместе исколесили всю тогдашнюю страну. Калининград, Латвия, Азербайджан. Да, впрочем, и все остальное они делали всегда вместе. Надо всегда только уважать друг друга, правду говорить и не хитрить, и ничего, честно жить, честно. Он говорит: Валечка, я задержался, я это вот. Я говорю: ну ничего, потому что сегодня было дежурство, и я ночью, я тебе не сказал, я был на дежурстве. Я ему верила, потому что всегда говорил только правду. Сегодня Сергею Ивановичу 96, а Валентине Ильинишне 87. Свадебный юбилей, 70 лет, пара будет отмечать 24 июля. Увы, детей супругам Бог не дал. Всю жизнь они заботились друг о друге. А сегодня, когда здоровье уже не то, что в молодости, им крайне необходима поддержка. Супругам помогают волонтеры. И это не только помощь продуктами. Гораздо важнее пожилым людям внимание. Для них очень важно общение. Потому что большинство уже в возрасте за 90 на улицу не выходят, круг общения сужается, все знакомые, родственники, очень многие друзья, товарищи, все уже ушли на тот свет, и им не с кем общаться. Поэтому общение вот самое важное. Мы приходим и всегда стараемся дать тепло то, которое надо. Герои той страшной войны не должны быть забыты, уверены волонтеры группы «Помощь ветеранам и пожилым людям Одессы». Поэтому уже на протяжении 7 лет добровольцы помогают ветеранам, участникам боевых действий и войны, и просто одиноким нуждающимся пожилым одесситам. И, безусловно, в канун святого для них дня, свидетелям тех лет, крайне важно получить знаки внимания и уважения, поздравления с праздником Победы и пусть недолгое, но общение с живыми, заинтересованными собеседниками. З минулими смаколиками та поважними гостями Івано-Франківськ відсвяткував свій 356-й день народження. Розпочалися урочистості велелюдною ходою, яка під звуки оркестру вирушила до ратуші. Були у цей день і тих, хто тримає мирне небо над Україною, військових, котрі нині боронять державу на Сході, а також вшанували їхніх полеглих побратимів. До могил героїв Революції Гідності та російсько-української війни посадовці поклали жовто-блакитні квіти. Кожен святкує по-своєму, хто так, але продовження йде в цьому життю. Ми дуже раді, що не забувають і вшановують і в такий день міста, і пам'ять теж загиблих, бо вони теж були мешканцями нашого міста і заслужили на це увагу. Івано-франківці з нагоди свята не шкодують для рідного міста теплих слів. Запевняють, тут комфортно жити, народжувати та виховувати дітей. Це місто, яке я живу вже з 58-го року. Я поступила в музичне вчилище і тут лишилася, вийшла заміж. І це моє рідне місто, старовинні будинки, красота, обновлені фасади, дуже красиво. Тут є все, тут розвивається і мистецтво, розвивається і для діток, і для дорослих. Тут не скучно, але і не шумно. Тут, в принципі, люди і не дуже повільні, але і не дуже поспішають, як у великих містах. От за це, напевно, і люблю. З нагоди свята спеціально для мешканців підготували солодкі подарунки. Кондитери спекли 2,5 тисячі медових пряників. Назвали їх символічно «Франик-пряник». Та ще й заховали у смаколики декілька сюрпризів. В 5 пряниках є заховані сюрпризи на спеціально рисовому папері, який їстівний. Так що, якщо навіть з'їдять люди чи відкусяться, нічого страшного в цьому нема. Пише: «Вітаємо, ви виграли приз». І 5 людей отримують великий, теж гарно прикрашений, спеціальний такий, ну це не пряник, це дуже надзвичайне тісто, воно виготовлено виключно з горіхів, з цукатів і сухофруктів.
Відшукати щасливчиків, котрі отримали пряники з сюрпризом, не вдалося, адже скуштувати печиво більшість франківців вирішили вже вдома. А вдома ми двоє, звичайно, ми жінка вдвоє. Як буде солодке, я буду її цілувати. Продовж року, каже міський голова Руслан Марцінків, Івано-Франківськ має чимало досягнень. Одне з найбільших – приз Європи за активне просування європейських ідей. Мер Радеборгу німецького міста сказав, що він подивований, що місто отримало таку нагороду, бо в їхній Саксонії тільки Дрезден, столиця Саксонії, отримала таку нагороду 10 років тому. І очевидно, у нас проблем ще дуже багато. І дуже багато якихось недопрацьовок. Ми не можемо сказати, що ми вже повністю європейське місто. Але європейці, коли визначали основний критерієм, було перспективність міста і чи втілюються європейські цінності, європейські засади. Вітали місто із днем народження також міністр культури Євген Нищук та делегати з 16 країн світу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Вже близько 4 місяців учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 41 харчуються ось таких ланчбоксів. Це їх другий сніданок або ж перекус. Кажуть, все смачно та корисно. Обід збалансований, тут є солодке, м'ясо, фрукти, тому мені подобається. Як було раніше, чи порівняли? Раніше у нас були каші та перша. Раніше з'їдали не всі, їли меншість, а тепер ми всі їмо. Мені ця система харчування подобається тим, що вона дуже якби удобна, тому що з неї навіть приємно їсти. Нам дають фрукти, можуть давати апельсини, мандарини або банани. Почали десь вже 2 тижні давати всякі такі тістечка дуже смачні. Директор 41-ї школи Людвига Цуркан розповідає, останнім часом діти не бажали їсти традиційну їжу, хоч вона була і свіжою. Однак каші та супи учні постійно залишали. Зі зміною постачальника з організації харчування виникла ідея зробити щось нове. На батьківських зборах ми обговорили з батьками, що це може бути. Запросили представників фірм, які це можуть нам забезпечити. Було проведено анкетування, що б хотіли бачити. В принципі, те, що затвердив виконком для безкоштовних сніданків, воно ідеально для нас підходило. От бутерброд з сиром, з відбівною, з колбасою, з сиром, з котлетою, сосиска в булці, гамбургер, хот-дог – це все, що хочуть їсти діти. І на сьогоднішній день залишків після цього немає. Це, на сьогодні, це для нас було головним. Якщо ж учень харчується вдома по-іншому – вегетаріанець, сироїд або ж має на щось алергію – тут врахували усі побажання, розповідає керівництво. Завдяки спонсорам такий ланчбокс є безкоштовним. На усі продукти є відповідні сертифікати якості. Медсестра пані Оксана каже, кожного дня отримує пробний ланчбокс. Не відкриваючи його, ставить наліпку з датою отримання та зберігає до наступного дня. Це вчорашній ланчбокс, я зараз відношу на кухню. Це сьогодні отримала ланчбокс, точно так же я записала, все відмітила, в случаї чого, щоб не було ніяких претензій батьків. Значить так, у нас дітки кожен день п'ють сок, кожен день їдять банани, апельсини, мандарини. У нас за цей час ні разу не було харчового отруєння. А батьки задоволені. Кажуть, їх діти припинили бігати до магазинів на перервах в пошуку чогось кращого. Дитина раніше погано харчувала, зараз харчується краще. І більше подобається, більш смачніший для діток обід. Після кожного прийому їжі учні сортують сміття, складають пластикові коробки окремо, а опісля все це відправляється на переробку. Лілія Луленко, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Дніпропетровщині триває пошук талановитих дітлахів. В містах і районах області проходять кастинги на участь у фестивалі молодих талантів. До когорти найкращих сподівається потрапити і малечий з Дніпра. Юні обдарування підкорювали сцену грою на музичних інструментах, театральною майстерністю та вокальним мистецтвом. Цей конкурс мені дуже подобається. Я ведуча цього конкурсу, можна сказати. І моя учительниця сказала, що треба йти на цей конкурс, тому що я виграю. Я дуже люблю петь, це во-первых. Я люблю знаходитися на сцені, я чувствую себе свободно, тобто без всяких каких-то комплексів. Я можу віддатися музиці повністю, тобто
Я чувствую себя свободной, когда я пою. Майже 1000 дітлахів представили на розсуд журі півсотні оригінальних номерів у 5 різних жанрах. За перемогу у відбірковому турі змагались і дівчата із танцювального ансамблю «Джаз Денс» Петропавлівського району. Молоді панянки підкорювали глядачів енергійним танком та яскравими костюмами. Наш танець називається «Весела каша». Ми її танцюємо, тому що ми хочемо розвеселити всіх людей, тому що вона весела і вона вкусна. А еще у нас в каше такая история, что мы утром рано встали и сделали кашу, там булка, колбаса, ну там еще конфет добавили, а потом встала мама и видела, что Збувалися. Власними вміннями глядачів вражали як професійні, так і аматорські творчі колективи з усіх куточків регіону. Вибороти призове місце сподіваються і діти з творчого об'єднання «Джерельці» із незвичною театральною постановкою. У власній виставі дівчата показали твір Тараса Григоровича Шевченка «Тополя». Це жива декорація, і вони роблять дерево, вітер, тинок, і качельки, там, травку. І цим передається і чувство, і атмосфера, ну, взагалі, все передається. Ми дуже старались, і ми дуже довго репетировали, багато часу, труда, сил, дуже багато всього ушло. І, звісно, хочеться бути кращими, першими. З-поміж десятків номерів, представлених талановитими хлопцями та дівчатами, журі обрало 20 найкращих, які пройшли у другий тур конкурсу. Кастинги юних обдарувань триватимуть до 10 травня. До фіналу «Талантфесту» оберуть 30 переможців, які презентують власні номери на гала-концерті вже 1 червня. Об'єктив, 27 канал. Драйвові байкери розважали особливих діток. При вході у зоопарк вистроїлися десятки мотоциклів, на яких із задоволенням кермувала малеча з обмеженими можливостями. Мінуся, так подобається? Да. Класно? Так, класно. Окей. Не розгубившись, дітки відразу знайшли собі залізного коня. 9-річна Анюта впевнено почуває себе за кермом такого мотоцикла. Ой, вже емоції чересчур. Зараз ми впадемо з якогось мотоцикла. Вже на всіх побували, всюди сфотографувались. Нам все подобається, у нас все класно. Після оглядин мотоциклів дітки попрямували на територію зоопарку, де на них чекало багато сюрпризів. Для малечі байкерська спільнота приготували подарунки, а також грошову допомогу. Зібрали ми чималу суму спільними зусиллями нашою байкерською спільнотою, мотоспільнотою. Ми вже не перший раз збираємося, якби влаштовуємо такого свого роду свято діткам. От, вручили їм подарунки, вручаємо кошти. Отримавши подарунки, діти почали розважатися. Ось за цим столом – арт-терапія. Малеча з допомогою батьків розмальовували різні гіпсові фігурки. Це допомагає діткам зосередитися та розслабитися. Завжди робимо вправи, знаєте, по-простому. Ручка вверх, вниз. Это даже взрослого заспокаивает. Смотри, как мама. Да, очень красиво, Богданочка. Да, и повторяем цвета. И смотрим, где совмещается свет, где нет. Ну, конечно, это развивает детей всех. Дуже вдячні організаторам. Дуже вам вдячні за гарне свято, відпочинок і вихователям, і всім. На іншій локації малеча демонструвала свої танцювальні здібності. Музикотерапія добре впливає на мовлення діток та рухову активність, кажуть спеціалісти. Тому подібне заняття можна вважати поєднанням приємного з корисним. Тут ми використовуємо логоритміку і взагалі будь-які музичні вправи, музичні таночки і пісеньки для того, щоб розвантажити діток, щоб підняти їм настрій.
Щороку в Україні народжується малеча з особливими потребами, яким необхідна особлива увага та турбота. Правильне виховання, щоденні заняття дають свій результат. Ми зібрали таких активних батьків, які дуже хочуть навчати своїх дітей у логопеда, у психолога, у реабілітолога. Тому що не всі державні, на жаль, у нас дуже мало державних таких закладів, і вони просто не справляються з кількістю наших діток. І остання локація – зоотерапія. Тут дітвора гралася із мешканцями зоопарку. У їх розпорядженні були кролик, черепаха, папуги та поні. Свято під назвою «Веселковий день» для особливих дітей влаштовують вже четвертий рік. Кожного разу дійство наповнене позитивом, любов'ю і основне – посмішками. Малечі. Богданчик Мельник змалечку займається спортом. Зараз йому 8 років. На наше запитання, що йому допомагає перемагати, по-дорослому відповідає – віра у власні сили. Бо як я дивився на свою групу, хто має вийти проти мене, то я точно знаю, що вже займу друге чи перше місце, ну ніяк аж не третє. У здоровому тілі здоровий дух. Саме тому дуже важливо змалку привчати дітей вести здоровий спосіб життя та займатися спортом, розповідає представник Тернопільської області та організатор відкритого чемпіонату Тернополя з джиу-джитсу Євген Мусаєв. Ми цим привчаємо дітей до здорового образу життя, ми включаємо їх до спорту, який саме в нашій секції виховує в першу чергу повагу, фізичне виховання. Вони вчаться тут не тільки самозахисту або там готуватися до змагань, вони вчаться тут переборювати свій страх. Відкритий чемпіонат з джиу-джитсу серед дітей провели на базі Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14. Глядачі познайомились з культурою японських бойових мистецтв і побачили ефектні бої юних спортсменів. У змаганнях взяли участь учасники молодших вікових груп. За призові місця боролися близько 70 учасників. Діанка – одна із небагатьох дівчаток, яка вибрала саме такий вид спорту. Каже, привели на тренування з джиу-джитсу батьки, аби вона вміла себе захистити. Батьки хотіли, бо казали, що в старших класах треба буде оборонятися. Ну, потім будуть діти показувати свій характер, і мені треба буде оборонятися, щоб вони мене не били. Перемога. Перша перемога юної спортсменки. Батьки не стримують сліз. Я дуже рада, що це є перша перемога. Ми беремо перший раз участь у таких змаганнях. Вона в мене дуже молодець. Організатори чемпіонату кажуть, навіть якщо ваші діти не мають жодного наміру стати на татамі зараз, просто привести їх у спортзал буде достатньо. Там вони зрозуміють, що фізичні вправи є важливою частиною правильного способу життя.